ви сьогодні будете працювати над змінами до податкового кодексу 5368. І от просив би продовжити податкову пільгу, яка була до 1 січня 2017 року, до 1 січня 2018 року для виробників національних фільмів. Ми офіційно звернулися з листом і так само додатково для кінотеатрів і супутніх послуг. Хочу вам подякувати, що пільга для книговидавців включена в основний текст податкового кодексу.